директор Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Володимир Завіша. Заклад заснований у 1999 році як притулок для неповнолітніх. З 1 лютого 1999 року почалася його історія. За час існування заклад змінював назви – притулок для неповнолітніх, притулок для дітей, і в 2013 році – Центр соціально-психологічної реабілітації дітей. За цей період в закладі побувало тисячі дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Спочатку це були діти вулиці, які йшли з дому, які ходили по вулицях, ночували у підвалах, під'їздах, і їх сюди доставляли працівники поліції чи служба у справах дітей. Але з часом історія і позиція держави мінялася. Цих дітей стало менше на вулиці, але проблем дитячої бездоглядності, безпритульності не зникло в Україні. І зараз є більше працюють з сім'ями. Досить багато ще залишається сім'ї в Україні, які не доглядають своїх дітей. І умови проживання жахливі. І зрозуміло, соціальні служби на це адекватно реагують, вилучають дітей з сім'ї і доставляють у наш заклад. Він єдиний в області, створений для вирішення таких проблем. Заклад розрахований на 25 дітей, але за рік у заклад поступає більше 100 дітей. І зрозуміло, їх треба нагодувати, одіти, провести медичне обстеження. Є державне фінансування, але воно не задовільняє наші усі проблеми. Хотілося б, і вона є, і поступає допомога добрих людей, які допомагають нам у нашій нелегкій роботі. Це, зокрема, одяг, взуття, продукти харчування. Це солодощі, цукерки, які завжди діти люблять. Ну і завжди дітям не вистачає батьківської ласки. Ми не можемо замінити батьків. Але одне радує, що з нашого закладу дітей усиновлюють, беруть під опіку, у прийомні сім'ї. І зрозуміло, доля дітей значно покращується. Я підтримую ініціативу Дмитра Мулярчука, який відгукнувся на наші проблеми. І я думаю, що з допомогою його ми зможемо створити кращі умови для утримання дітей, для забезпечення їх шкільним приладдям, іграшки, бо нам цього вкрай не вистачає. Доброго дня! Я художник з Тернополя Дмитро Мулярчук. Це містечко в Західній Україні. Я професійний живописець, хоча я займаюся скульптурою. Я закінчив Київський художній інститут, нині академія. Це найвищий, так скажемо, художній, найпрестижніший заклад в Україні. І в колишньому Радянському Союзі, можливо, один з трьох найвищих. От. Я живописець за фахом, вчився в кращих викладачів живопису і працюю в традиційному, я би сказав, живописі такому українському, який панував в 80-х чи 90-х роках з реалізмом, з імпресіоністичним нахилом таким. От. Я роблю етюди і картини з натури. Це, можна сказати, рідкість зараз. Я просто виходжу на пленер і малюю з натури. От, і в мене дуже велика вже збірка, звичайно, картин, робіт. От, і є така ініціатива, є ідея зробити акцію, щоб частину коштів з виручених з продажу моїх робіт надати як допомогу дитячому притулку, який знаходиться в Тернополі по вулиці Стімкій. Це старенна вулиця, і це дуже, дуже бідовий дитячий притулок. Я там декілька разів був. Мої друзі намагалися його опікувати, от, і хотілося б допомогти цим діткам. От, я дивлячись, який буде продаж, від 30 до 50% хотів би віддати з виручених коштів на цей притулок.